Всім привіт. Монета СССР, 3 копійки, дивимося. Дев'яносто перший рік, 6 гривень. 90-й, 2. 89-й, 3. 88-й рік, 2 гривні. 87-й, 2. 86-й 3. 85-й 2 гривні. 84-й 3. 83-й 3. 82-й 2. 81-й 4. 80-й 2. 79-й 5. 78-й 4. 77-й 11. 76-й 7. 75-й 15, 74-й 4, 73-й 4, 72-й 4, 71-й 4 гривні, 70-й 3, 69-й 7, 68-й 8, 67, 8, 66, 75, 65, 164 гривні, 62, 117, 61, 4, 58, 47 тисяч 206 гривень. 57-й 8, 56-й 6, 55-й 13, 54-й 10, 53-й 10 гривень, 52-й 10, 51-й 150, 50-й 11, 1949-й 8 гривень, 48-й 13, 46-й 9, 45-й 246, 22-й 43-й 22 гривні, 41-й 21 гривня, 40-й 17, 39-й рік 21 гривня, 38-й 12 гривень, 37-й 15 гривень, 36-й 11 гривень, 35-й 41 гривня, 35-й 59 гривень, 34-й 44 гривні, 33-й 75 гривень, 32-й 14, 31-й 12, 30-й 15, 29-й 18, 28-й 21, 27-й 687, 26-й 41, 24-й, другий рік, 24-й, 4267 гривень. Шукайте. Там є різновиди, правда, не всі дорогі. Всім дякую, підписуйтесь на канал. Буде більше. 24-й рік це спорний, є й дешевше. Всім дякую.